Добре здоровечка усім! Хочете знати, що це стало? Вам розкаже гуморист Ярослав Пукало. У перукарні. В перукарню зайшов Вуйко з хлопчиком за руку. Поголіть до майстра, каже, і зніміть перуку. Майстер десь із годину обробляв мужчину. Як закінчив, Вуйко каже, а тепер хлопчину. Підстрижіть Володю файно. Ну, а я тим часом вип'ю собі горні кави чи скляночку квасу. Як пішов, кінці з кінцями. Вже готовий, Владко? І тоді спитав цирюльник. Ну, а де ж твій татко? Хлопчень мебрить. Та не тато. Він ішов базаром і запитав, чи я не хочу пострягтись за даром. Ти, давай, малий, плати. Я що, стряг на шару? Та мав Вуйко заплатити, а він пішов на бару.